Від Генштабу маємо інформацію стосовно атаки уже цієї доби, нової, повторної атаки в районі Керчі, в районі Керченської протоки. Там, поки президент США Байден думав, чи дозволяти Україні бити їхніми американськими ракетами по території Росії, то пішли у хід наші ракети. Якраз у Краснодарському краї, от через берег від Керчі, розбомбили українські якраз засоби ураження, нафтовий термінал росіян, там величезну нафтобазу, яка працює на експорт через море, і, зокрема, працює на фронт зараз у першу чергу, коли от війна триває. І також інші важливі об'єкти там із російського боку, Азовського узбережжя, Чорноморського узбережжя. От про що саме доповіли і прозвітували перед суспільством у нашому Генштабі, зараз будемо говорити. Нагадаю, що дійсно вночі була повітряна тривога, так, саме на локації, про яку ми говоримо, і от місцеві в той момент, бачимо, як це виглядає, чули 8-10 вибухів. Порт Кавказ, так. І от відразу повідомили про те, що горить, щось там горить, палає, але ніякої інформації офіційної поки не було. І от буквально щойно Генеральний штаб опублікував допис, у якому пояснив, що там сталося сьогодні по терміналах в Краснодарському краї. І от за попередніми даними завдано дуже влучних ударів. Кажуть в Генеральному штабі, що ударна група угрупування сил і засобів військово-морських сил ЗСУ уразила паромну переправу і нафтовий термінал порту Кавказ, який якраз в Краснодарському краї Російської Федерації. Сталася вся ця історія на початку цієї доби, 31 травня, і от якраз наступної ночі після того, як сили оборони, нагадаємо, влучними ударами вивели з ладу пароми Керченської паромної переправи на території тимчасово окупованого українського Криму, які якраз курсували до порту Кавказ і використовувалися для військової логістики ворога. Ураження по цьому нафтовому терміналі, який ми з вами щойно бачили, як він яскраво горить і палає, було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». Уже не одного разу ми з вами чули про «Нептун» і про те, наскільки ефективні ці українські ракети і як вони влучно потрапляють у ціль. І як бачимо, російське ППО з ними знову ж таки не справилось. Результати об'єктивного контролю підтверджують вибухи у місцях прицілювання і точність ураження цілей наразі ще дорозвідується, кажуть у нашому Генеральному штабі. Але кажуть, що така комплексна операція була проведена з координації з іншими підрозділами Сили оборони України. І так, наприклад, ще ударні БПЛА уразили ще один нафтотермінал на території Краснодарського краю. Сучасна і ефективна, як жартують в нашому Генеральному штабі, російська протиповітряна оборона знову виявилася безсилою проти наших ракет та безпілотних систем. І не змогла захистити дуже важливі для Російської Федерації об'єкти, які якраз, знову ж таки, нагадаю, використовуються для логістики ворога і для постачання армії Російської Федерації. І от дуже коротко Генеральний штаб в кінці допису написав «Далі буде» і от позначив 3 крапками. Каже, що продовжуємо нищити ворога, його техніку та військову інфраструктуру. Так, переможемо. Слава Україні! Тож бачимо, що дійсно ця ніч була дуже неспокійною для росіян. І от поки дійсно ще західні партнери думають, давати дозвіл, не давати, оголошувати про це публічно чи не оголошувати, що робити з тим західним озброєнням, яке їде на територію України, і де ж його можна використовувати. Українські розробки працюють дуже ефективно. І от ракети «Нептун» вже досягають своїх пунктів призначення, а українські безпілотники вже неодноразово показували свою ефективність і нищать російський військовий промисловий комплекс, як то кажуть, із середини. Можемо переконатися навіть і з мапи Deep State, що українським ракетам «Нептун» для того, аби уразити цей нафтовий термінал у Керченській протоці, довелося подолати відстань приблизно у 300 кілометрів. Це якщо їх запускали, скажімо, з Запорізької області, якщо із правобережжя Херсонщини, то понад 300 кілометрів, залежно все від географічної локації, звідки запуск цей здійснювався. Ну, якщо наблизити мапу, то ми якраз побачимо, де саме цей порт Кавказ є розташований. Він розташований якраз у протоці Керченській з російського боку, на оцій косі у Темрюківському районі Краснодарського краю. Тут селище Чушка також позначено. От у цьому районі, власне кажучи, цей об'єкт і працював. Далі, буквально тут через протоку,
протоку починаються причали паромної переправи уже з українського боку, в українському Криму. Бачимо, тут і залізниця йде, і автомобільне шосе. Якраз по цих точках і прилетіли українські ракети «Нептун», знищивши цю паромну переправу або суттєво її пошкодивши. Тут уже будемо чекати на дані об'єктивного контролю на супутникові знімки. Ну і бачимо ми, що згорів цей нафтовий термінал. Загасити його в такому труднодоступному місці, звичайно, і такого високого класу, високої складності пожежу росіянам було абсолютно не під силу. Ну і що також важливо додати до цієї інформації, що Кримський міст, так званий Керченський міст, тут зовсім поруч, у цьому ж районі розташований. Ось він буквально від цих місць прильотів. Це декілька кілометрів, це 10-15 кілометрів. І що важливо, в цьому районі російські системи ППО, які надзвичайно там у великій кількості зосереджені, не спрацювали. Не спрацювали вони не лише проти атакамсів, які напередодні якраз били по російських об'єктах у Керченській бухті, по їхніх катерах, по теж паромній переправі прилітало якраз із атакамсів учора, але і сьогодні вже не справилися вони з новим викликом. Це приліт «Нептунів», українських ракет. Тому бачимо, що явно у росіян проблеми в районі Кримського мосту із протиповітряною обороною. Цими проблемами треба користуватися і наносити нових ударів уже безпосередньо по конструкції якраз Керченського мосту безпосередньо. Ну і також додамо до позитивних, гарних новин сьогоднішнього ранку повідомлення із Татарстану. Там з'явилося підтвердження того, що поява українських дронів, безпілотників в районі Казані призвела до надзвичайно серйозного хаосу і хвилювання серед і місцевого населення і керівництва Татарстану. Було, от бачимо якраз проліт дрону, схожого на український безпілотник «Лютий» в районі Казані. І призвели ці безпілотники, їхня поява там далеко в глибині Росії, до масової евакуації з підприємств, які працюють на російську оборонку або ж на агресивний їхній мілітарний комплекс, правильніше сказати, в районі Казані, в районі Нижньокамська та інших міст Татарстану. Один з безпілотників росіянам таки вдалося збити. Ось ми бачимо місце його падіння і залишки цього дрону у полях Татарстану, але це лише один із кількох, які там з'явилися точно за підтвердженими даними у цих краях. І от один знешкодили, куди полетіли інші, до кінця невідомо, і чи були якісь влучання. Нагадаю, що раніше українські дрони атакували в Татарстані завод із виробництва шахедів в Алабузі, і, ймовірно, і ці дрони прямували у тому напрямку по тому об'єкту, але цілей там у Татарстані предостатньо для українських дронів. Дуже багато там, справді, оборонних заводів різноманітної специфіки, і також зупиняли росіяни роботу своїх аеропортів. І в Нижньокамську, і в Казані було оголошено план «Килим», «Ковьор», так, тобто зупинку абсолютно усіх польотів, авіації там. Тому переляку набралися росіяни предостатньо. Ну і будемо також стежити за оновленням якраз повідомлень з Татарстану. Можливо, там і ще інші наслідки появи українських дронів з'являться впродовж сьогоднішньої доби.